Мандати на стіл. Керівництво Християнсько-демократичного союзу вимагає від двох своїх депутатів негайно піти з Бундестагу через те, що ті заробили на пандемії коронавірусу. У чому саме звинувачують німецьких політиків, розкаже Тетяна Логунова. Лави ХДС ХСС у німецькому парламенті трохи порічали. Два депутати добровільно пішли з фракції і заявили, що більше не балотуватимуться до Бундестагу. Утім, колегам по політичній силі цього замало. Вони вимагають від парламентарів не чекати кінця каденції і вже зараз скласти мандати. У центрі скандалу вже колишній заступник голови фракції ХДС ХСС Георг Нюсляйн і рядовий депутат Ніколас Льобель. Обох підозрюють у корупції та зловживанні парламентським мандатом. Навесні минулого року Нюсляйн і Льобель пролобіювали інтереси фірми, яких держава закупила медичні маски. І отримали за це дуже солідні комісійні. Нюсляйн заробив на посередництві 660 тисяч євро, Льобель трохи менше – 250 тисяч. Коли про ці гонорари дізналися ЗМІ, політики негайно покинули фракцію. А в партії заявили, їм не місце і в парламенті. Ця ситуація дуже шкодить іміджу фракції і всього парламенту. Це удар для усіх депутатів, які під час кризи ковіду робили все, аби допомогти державі, не думаючи про власні фінансові інтереси. Пан Нюсляйн та пан Льобель уже заявили про вихід з фракції. Думаю, вони повинні здати і депутатські мандати. Найближчим часом християнські демократи планують перевірити всіх депутатів, які допомагали уряду, закупити засоби індивідуального захисту і впевнитися, що вони керувалися суто державними інтересами. Не мовчать і представники інших партій. Там теж вважають, що ці депутати мають негайно піти з парламенту і повернути зароблені на епідемії гроші. На двох це майже мільйон євро. А ще масковий скандал точно пришвидшить рішення про створення так званого реєстру лобістів. Про його запровадження вже попередньо домовилися партії, що входять до керівної коаліції. У майбутньому всі лобісти, які працюють із депутатами Бундестагу, представниками уряду чи окремих міністерств, будуть змушені заносити дані про себе у спеціальний реєстр, повідомляти, на кого вони працюють і скільки грошей витрачають на лобістську діяльність. За порушення передбачені штрафи до 50 тисяч євро. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер».